підписуємо, а платити перестали. Ну, ти ще така ситуація. Да. І зрів, от, ну, як взяти по минулому році, Богдан, МАЗ Богдан, отримав заказ на 550 автомобілів на 1,5 мільярди, отримав 500 мільйонів предоплати. Ми не отримали, так, ми не отримали ні копійки, тому така ситуація. Тому ми вважаємо, що повинен наш автомобіль стати хребтом нашої армії. Так як це є у всьому світі, що а в нас на сьогоднішній день, то МАЗ Богдан збирали, а сьогодні Укроборонпром вже ходить з пропозицією, давайте будемо збирати на Україні ТАТ, вона теж буде стане українською від того, що ми будемо її робити тут. Ми хотіли в цьому напрямку підтримки. У вас же є на сьогодні, я думаю, план дій, яке замовлення ви можете зробити. Да? Так. Можна так побачити це замовлення, потім, щоб було зрозуміло, скільки якої продукції ви готові виготовляти, по якій нормальній ціні, да? І скільки при цьому буде заробітна плата працівників. Так, ми кожен рік відправляємо ці пропозиції, відправляємо Міністерство оборони, Нацгвардію, війська. На жаль, зворотнього зв'язку. Я знаю, що у вас просто були перемовини з минулим міністром оборони. І к чому ви дійшли під час цих перемовин? Ну, на вашу думку. На мою думку, ні до чого не дійшли. Просто за його версією, Міністерство оборони не було задоволено якістю продукції, яку можна поставляти. На сьогоднішній день це зовсім не так. На сьогоднішній день наш автомобіль по якості набагато вище, ніж ті, що закупляються. На жаль, я не взяв. У мене на сьогодні навіть є випадок, я показував начальнику СБУ, спеціальної порчі наших автомобілів. Спеціальної? Да. Засипають пісок із вокна двигу. І не по технічних характеристиках наш автомобіль краще. І ми готові, його він і дешевше буде, якщо він буде в таких кількостях, як його робив МАЗ Богдан. Тому ми готові, ми даємо цю домову вам, що ми зробимо. Зарплата буде, я скажу так, одна з найвищих навлінь, якщо ми будемо робити для нашої армії все. Дайте нам замовлення, ти що робити, там, наприклад, 500 автомобілів, за якийсь термін ви можете, тільки обов'язково, щоб ми розуміли, якщо якість не та, то щось ви міняєте, чи повертаєте частину замовлення, щоб у нас були чесні відповіді. Володимир Русланович, потужності заводу 7 тисяч автомобілів. Тому для нас виготовити 1000 автомобілів не є якоюсь надзадачою. Що мається на увазі, 7 тисяч на рік? Так. 7 тисяч на рік. А скільки ще підприємств, ну, з великих підприємств пов'язано з вами, коли ви запускаєте виробництво українських? Всього поставщиків комплектуючих 200 підприємств. Західні? Всі. Українські? Українських близько 150, це наші українські. А 50 тисяч? Турція, Китай, ну, двигуни на Україні не виробляються. От, електротехніка на Україні не виробляється. Це і Білорусія, це і Чехія, і Польща, і Німеччина. Тому що шини виробляються не всі на Україні, дуже багато. Чув, що ви там Вебасто, ви відкрили тут виробництво, так? Вебасто не ми відкрили, Вебасто Електрон відкрив виробництво у Львові на базі Електрон. Там воно вже не Вебасто називається, Сферос Електрон. Вони роблять підігрівачі. В Харкові кондиціонери, шини пилиться в Київській в основному, Литво Смілянське, Литво Нововолинське, труби наші Дніпропетровські, лист Маріупольський, лист Запорізький, краски Рівненські, краски Одеські, скло Смілянське, школа. Дуже багато комплектуючих і в Києві, і в тому ж самому АЗОЦМ, і Маріупольський радіаторний, Полтавський радіаторний, це наші заводи, це наші. Ну, з оборонним замовленням все ясно, а що з цивільним у вас? Що ви випускаєте з цивільного? З цивільного у нас дуже велика лінійка. Ми в минулому році поставили 67 автомобілів для автодору. На жаль, з великою кров'ю нам вдалося виконати цей заказ, тому що минулі там, я Владислав дивиться на мене, я вдячний, що нам дали такий заказ. Що пішов на зустріч. Да, є заказ, так? В минулому році 67 було, да, одиниць техніки на автодор поставлено для забезпечення експлуатації зимовий період, але там суттєвими порушеннями по часу, терміну, зобов'язанням. Чому?
Я не хочу розглядати це, воно вже пішло, Володимир Олександрович, не хочу. Так, а на майбутнє воно майбутнє. Нема вже тих людей. Там вже нема тих людей. Так. Тобто все буде чітко. Ну, я дивлячись в очі в Владиславу, я думаю, що... А скільки ти можеш їм замовити на цій? Питання ж не до мене. Ну, дивлячись від того, як будуть виконувати, бо у нас в минулому році вони, я ж кажу, відтермінували, мали поставити червень, якщо я ще не помиляюсь. І фактично так. Тільки під кінець року з затримкою, і до сих пір там є ще судові позови, де вони там не компенсували різницю. І там і зустрічні позови. Спецобладнання було прописано одного виробника, інше просто туди не проходило. І ми те спецобладнання отримали аж в листопаді місяці. Це ж ваша так проблема була, спецобладнання, німецького виробника. А хто? Ну, коли пишуться тендерні вимоги, пишуться так, колеса квадратні, стекла, горошок там, і пішло-поїхало. І вже в горошок колеса і квадратні стекла не піде. Ні, там не було горошку. Ну, там було чітко прописано Шмідт. Шмідт, так. Гарна техніка, яка гарна. Використовується вже всіма приватними компаніями, які експлуатують. І вони першу машину Федором, повинні були поставити нам в січні місяці. А вони навіщо? Поставили а першу машину в Шмідт саме. Ну, я Автодор став, бо це гарна техніка, одна з найкращих. Це для того, щоб можна було власне роботи. Так через них же терміни. Не тільки через це. Вони отримали аванс, при цьому дуже великий, правда? І весь віддали туди. 100% заплатили за Шмідт. А самі сиділи. І машини стояли на заводі, а ми нічого не могли зробити. У нас майже на півроку було трошки менше там власне відтермінування їх поставки. Ну добре, давай в цьому році у нас є можливість замовити. Автодор може ще таку браковану замовити? Ну, будемо зараз дивитися, бо поки що фактично ж кажу. Вони не погасили там 19 мільйонів гривень. Я зараз зобов'язаний. Нам не заплатили в Владиславці. 18, а у нас є 19, які там компенсації, відшкодування і. Решта питань. Ну, ще тоді, будячи без підозри, пан Живаго приїздив, обіцяв, що все прискорить, пришвидшить, але... Пане Живаго. Питання? Це не моє. Як, це ж власник вашого підприємства. А з ким нам говорити? Власник в бігах, з ким ми поговоримо? Ми готові допомогти людям, вам замовлення зробити. Ну, а як? У нас є колектив, який здатний робити і робить. Розумієте, нас з 15-го року нас приїжджали, просили, давайте машини. Давали машини для всіх були хороші, давайте любі машини. Ми їх давали, тисячами відправляли в силові структури. На сьогоднішній день у нас нема. Про це оборонне замовлення. Про оборонне замовлення ми почули. Про автодор ми з Кубраковим поговоримо. Спробуємо допомогти. Повинні щось знайти. Але буде остання буде розмова. Да? Добре? Добре. То, якщо буде замовлення, будете порушувати терміни, ми вже сюди не приїхали. Можна так думати? Так. Якщо дозволите. Да. Ну і власне техніка теж вона потребувала модернізації, тому що от приватні компанії, які все більше вже ми ж віддаємо їм на експлуатацію, вони будують, вони обслуговують, і це правильно, що потім по службі автомобільних доріг, а точніше облавтодори, вони дуже погано експлуатували, постійно там крали, сіль і так далі. Ну не буду довго розповідати, всі це розуміють. І власне приватні компанії вони не сильно вбачають в перспективу кразі, власне, через те, що там затримуються замовлення, їх виконання. Ну і власне про затримання замовлення ми вже дуже довго говоримо. Кріклі, окрім затримання замовлення. Ні, це ж питання не в нас. Я ж кажу, враховуючи, що ми більше передаємо частину обслуговування на приватний сектор, треба, щоб приватний сектор бачив зацікавленість теж у цій техніці. Ну і я вважаю, що можна було б теж говорити про якусь державну програмку підтримки, там, наприклад, кредитів от для такого бізнесу, щоб вони були доступні. Якщо там беруть українського виробника. Наприклад, умовно кажучи, що 579 не тільки для малого та середнього бізнесу працювало, але для виробника. Ну, білоруси на сьогоднішній день мають програму кредитування нашої автомобільної техніки на Україні. Компенсація кредитної ставки. Да, бо вони беруть лізинг. Наш Укргазбанк дає кредит і получає компенсацію з Білорусі по автомобілю. Звичайно, наш ніхто не буде брати в кредит, тому що там платити всю ставку. Свої заводять туди гроші в Укргазбанк. Я розумію, що вони, але виводять вони тут наші гроші? Ну, це зрозуміло. От. І друге, ми імпортуємо комплектуючі. А 579 підходить вам? Підходить. В принципі, нормально. Так.
Нормальний. Треба про самоврядування буде добре, бо вони ж тобто закуповують і сміттєвози, і все. Тобто для них це буде і в рамках цього ми можемо виключно українського виробника підтримувати такого в межах такої державної загальнонаціональної програми. Це саме оптимальне, бо і приватний сектор, який все більше, вони туди будуть зацікавлені робити такі замовлення. І це буде, якщо за наявності ритмічного фінансування. Ну, а по іншому цивільному транспорту ви ж повинні з меріями говорити про сміттєвози. З мерією. Там же теж досить велика проблема. А дуже є мерія. Я можу пояснити. От ми їхали сюди, ми бачили результат кооперації заводу «Автокраз» і вагонного, де ми були. Ми зробили пилосос. Він, звісно, не шміт такий, як от, ну, колеги брали, але це результат кооперації. Їхнє шасі і вагон-завод зробив насадку, ну, надбудову. Але була проблема по якості і там, і там. І колеги знають про ці проблеми. Ми інколи там, дякую їм, вони безкоштовно усувають ті недоліки, які є. Але техніка насправді не надійна. У цьому році ніякі замовлення зробили. У нас в цьому році по обласному тендеру ми отримали один МАЗ і одну китайську машину. Ми б з радістю брали КРАЗ, але ну. А навіщо ви берете МАЗ? А це не ми проводили, це область проводила. Давайте так, Володимир Олександрович, там є дуже велика проблема. Дуже велика. По цьому тендеру, який був обласний, ми пропонували його. Але це ж не ми проводили? Ні, це до цього було. Це Олександрович, да. Там був тендер, був за 65 автомобілів. 60. З лише мільйонів. Ми пропонували цю пул за 30. Я вже все зрозумів і побачив. Можна секунду. У вас будуть тендери якісь? Звичайно. Коли? Ну, десь, напевно, влітку буде вже. Угу. Тобто наступні. Тобто бюджет тобто буде йти, і ти. Тобто воно є там. Що? Ну так, да, там вже програми є. Ми не зацікавлені в наземній техніці. В цілому. Не зацікавлені. Ми зацікавлені в нашому виробнику. Да. Можна так зробити? Звичайно, звичайно. Да, і не приписуйте в тендері умови, що вони одразу не можуть, не мають можливості. Тобто значить, простіші умови повинні бути. Да. А у вас? А у нас не яку суму в області? Ну, минулого року це 65 автомобілів, а 65 мільйонів, 64. Ну, ну десь, да, десь так. Да. Тобто, десь така. А в цьому нормально, а в цьому році? Нормально. Так само десь. А коли будуть? Не скажу, десь улітку і тобто восени, коли вже буде, тобто перевиконання та виконання бюджету 2020 року. Ну треба їм влітку, щоб вони знали, що у них на вторую половину року є замовлення. Зробимо, зробимо. Зробимо. Саме, зробимо. А в місяць? Ми 3-4 машини десь за останні роки купили на базі КРАЗу. Пилосос купили, комбіновану машину, як он там стоїть, купили теж. А де, а які ще машини? Ну ми більше не брали нічого. У нас тільки брали? через обласний оцей. Ні, на місто щось брали ще, якісь машини? В цьому році брали. Не в цьому році. В цьому от році дивіться, ми купили два екскаватори. Ви мер скільки років? 2015. Ну, 5 років. Да. От за 5 років. У нас є і мази. Ми брали мази теж. Ні, вони не, ну, 3-4, я точно не скажу зараз. За 5 років взяли 3-4. А в цілому машин скільки за 5 років? Ну, десь до 10. Більше 20, Віталій. Та ні, ну не більше. Ну, більше. Віталій, ну, порахуйте, ви не робите ті машини, які нам потрібні для міста. Тобто, якщо КРАЗ, якщо КРАЗ бере 50 літрів, вибачте, на 100 кілометрів, ну, і поставити рядом той же МАЗ, який економічніший, і поставити рядом і той же. Ну не може такого. Нема. У нас зовсім другі двигуни, євро 5, євро 6 на сьогоднішній день. Віталій. Ми це розуміємо. Сертифіковані, тільки ваша базова сертифіковані за кордоном. Можна секунду. А можна замовляти у своїх? Зараз складна ситуація в країні. Ми пропонували через тендерний механізм це. КРАЗ був не допущений до тендеру обласного, дискваліфікований, тому що проти підприємства справа про банкрутство. Правда? Це забув. Ти знаєте? Ну вас же не допустили фактично до тендеру через це. Як ми можемо реагувати на це? Це не вирок. Це юридична. Це за це. Нам зрозуміло. Ми зараз хочемо вирішити питання. У вас є зараз? Ну, у нас техніка, половина техніки в КДП це КРАЗ. Тобто ми з ними працюємо, але шишки є за рахунок того, що техніка, ну, скажімо, потребує доводки. Ну, хай, ми задоволені, він платить ПДФО в місто. От, ну, кожен місяць, якщо ну, не платиться зарплата. Скільки буде машин замовлено в цьому році? В цьому році дуже складний бюджет. У нас за минулий рік. Скільки машин буде? Наших? Ну ми не оголошуємо тендер. Головою на жодного, а машину, блін, бізнес. Ну, на співфінансування. На співфінансування все залежить від вас. Ну, тобто, скільки область, скільки ви, та, це зрозуміло, а скільки ви тобто, готові взяти на співфінансування? В цьому році ми не готові брати, нам ще треба вам віддати 11 мільйонів за минулий тендер, пам'ятаєте? А чому ви не готові? Тому що коштів немає. У нас щороку вилучає держбюджет 140 мільйонів, тому що у нас, я вважаю, що дуже багато на одну особу ПДФО. Тобто у нас вимивають ці кошти. Це не вимивають, ми ж повинні їх просто сплачувати. Чому ви кажете, вимивають?
це так звана субвенція, вірніше, дотація вирівнювання, тобто гроші з міста забирають і віддають там ОТГ чи якимсь неспроможним громадам. Якби ці кошти були, це була б капіталізація, це були б дороги, це були б заводи. Ми, до речі, купили завод асфальтний у свого виробника. У нас є дармаш, який робить асфальтні заводи. Ми його купили за 14 мільйонів. Я приїхав по вашому місту, жодного будівництва доріг зараз немає. Жодного. Ми ще не запустили завод. Ще холодно. Тому про що ми говоримо? Але я в багатьох містах проїжджаю, там їдуть. У нас 70% дорожнього фонду вже ремонтується. Нам треба запустити завод, ми його 16 числа запускаємо. А потім два місяці тендер грати. Ні, у нас комунальне підприємство все робить. Ми в тендерах не участвуємо. У нас комунальне, так, все робить наше комунальне підприємство, ДРСУ. Дайте замовлення в цьому році, хоч що-небудь, допоможіть. Це Роман Євгенович дасть нам довгостроковий кредит. Ми це робимо. Так, ми це одне. Їм треба, щоб і вони робили. Так це ж ваші люди. Нам з області вигідно робити це. Ми ж платимо половину міста, платимо, половину платить область. Нам вигідніше з області. Ну, візьміть платити. Самі щось. Візьміть щось. Це ж люди. Вони ж за вас голосують. Я не розумію логіку. Допоможіть людям. Візьміть пару машин. Ну, будемо над цим працювати. Хто ще з замовників у вас може бути? Національна гвардія? Національна гвардія, прикордонні війська, з Укрзалізницею працюємо. Укрзалізниця теж може? Вони беруть, ну, небагато, але беруть машини. Напишіть нам, напишіть, будь ласка, бумагу. Хто добре може, скільки добре ви можете. Добре. Да? Будь ласка, напишіть. Я обов'язково заробітну плату напроти. І від цієї суми план А мінімум, така буде зарплата у людей. План Б середній, да, і план С максимум. І ми все, що зможемо, ми допоможемо. Да? Да. Але ви з компанією там трохи розберіться, щоб ви в тендерах могли грати. Там банкові. Щоб ви вийшли з процедури банкрутства. Чи з основним фондом 1000 гривень, там кажуть, у вас така компанія. Нова. Ну треба ж, ну якось, ви ну, треба ж якось виходити з цього, треба ж якось жити. Ну дивіться, люди... статутний капітал 1000 гривень, а там отримати, наприклад, авансів на 30 мільйонів. Ну воно так. Дивно буде виглядати. Ну, такі умови. А як виграють фірми, які взагалі не мають відношення до автомобілів? От на сьогоднішній день на Оборонпрому вона виграла на поставку 5 автомобілів. Взагалі, фірму, яку не знали, ніхто ніколи. Вона виграла, ніколи не поставляла. Ну, це не є проблема. Я депутат від міста. Скажіть, будь ласка, по плану санації, як ви виходите із банкрутства? Бо те, що ви кажете про держзакупівлі, ну, не всі так грають, правда. Тобто можна по-чесному, можна мати нормальні підприємства, але нам важливо, щоб місто, щоб сплачувалися податки, щоб ви вийшли із кризи. Які перспективи? Які? Замовлення? Які замовлення? У нього? Замовлення і робота на зовнішніх ринках. Ми на сьогоднішній день працюємо спільно з Оборонпромом, з Вайвер, самі на кількома великими поставками. У нас більше 70 стран в портфелі і більше 32 армії стоять на озброєнні наші стільки автомобілів. Мені здається, передайте власникам, що вони вийшли з нами на зв'язок. Тоді можна і вирішити питання і банкрутства, і вийти з цих всіх позовів, з цих судових справ. Мені і те, що ми зараз ночуємо, як ще кажуть, я думаю, що це єдиний вихід. Паралельно ми все зробимо, те, що ви попросили. Але коли власник компанії, яку держава дає кошти в розшуку, ну все. Ну так, да, можуть бути проблеми. Тобто давайте зараз разом попрацюємо, щоб да, не просто ви чекали, ну якби не держава винна зараз в тому, що десь власники і вони в розшуку. Я думаю, що треба їм вийти на зв'язок. Олександрович, завод повертає нам власника, ми повертаємо державні замовлення. Все справедливо. В принципі, чесно. Все справедливо. Чесно, так. Паритетно, так. Ну, давайте пройдемось, покажете. Покажемо лінійку і подивимося зараз. А ви на полігоні покажете? Автомобіль на сьогоднішній день працює з обороною для установки міномета. Автомобілі всі в нас, в основному, заказчики в нас організація об'єднаних націй. Ми туди вже поставили кілька сотень таких автомобілів. В цьому році закінчили випробування замість Уралів, замість МАЗу топливозаправщики. Такі. А вона ціна менше має? Так. І заходили
з ціною нижче. Ізотермічний фургон для перевозки продуктів. Автомобіль для перевозки. Ну і... Одній чоловік. Ні, жінки є, тільки їм до 8 березня треба холодець варити. Це правильно. Але головне, щоб не за власний кошт вони там були. Комунальна.